Дорогі українці, краяни, щиросердечно вітаю вас з 25-ю річницею незалежності нашої держави Україна. 25 років – це достатньо невеликий час, але він для нас великий з точки зору наповнення змістом, усвідомлення того, що ми народжені бути вільними. Тернопілля сьогодні має героїчну 44-ту артилерійську бригаду. Ми відновили Національну гвардію. Сьогодні бойові завдання по захисту територіальної цілісності нашої держави на сході України виконує більше як 3,5 тисячі тернополян. Хочу подякувати родинам всіх наших героїв, котрі віддали життя, котрі поранені і котрі сьогодні повернулися до суспільного устрою. Не питай України, що вона дала тобі? Спитай себе, що ти зробив для України. Слава Україні!